Співробітники Державтоінспекції зізнаються – на ногах з 4-ї години ранку. Вони сьогодні вже встигли обстежити місця стоянок пасажирських автобусів. Зараз перевіряють їх на маршрутах. Необхідність же таких заходів пов'язана в першу чергу з різким збільшенням потоку транспорту на автошляхах. Соблюдение водителями автобусов правил дорожного движения, кроме того, управление технически исправными транспортными средствами, то есть смотрится техническое состояние наших автобусов. Также проверяются условия соблюдения труда водителей, то есть чтобы водитель не перерабатывал, и соблюдение условий предрейсового и послерейсового осмотра физического состояния водителя. Як зазначив Олег Мороз, незважаючи на те, що порівняно із минулими роками технічний стан автотранспорту став значно кращим, порушення все ж таки є. За кілька днів перевірок їх вже виявлено близько 20. Перевозка пасажиров в количестве больше, чем предусмотрена технической характеристикой транспортного средства. Управление технически неисправными автобусами, запрещена эксплуатация. В основном, конечно, это то, что мы определили, это управление с изношенной резиной, то есть несоответствие правилам дорожного движения шин, и также аварийные выходы блокированы. Особливу увагу на дорогах співробітники ДАІ зараз приділяють перевезенню дітей до місць відпочинку. Для цього автобуси, які здійснюють такі маршрути, перевіряються більш ретельно, а виїжджають вони тільки після видачі відповідних документів.